Вечір добрий. Понеділок, 11 січня на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» підбиває підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Я вас вітаю. І про головне – коротко. В Україні вирує негода. Частину території засипає снігом, на півдні – сильний туман. Миколаївське козацтво відзначало Різдво на березі Південного Бугу. До Миколаєва з'їхались гості з Жовтневщини та сусіднього Херсону. Народні традиції святкування Різдва Христового у новому форматі – фестиваль колядок в Миколаєві. І від сьогодні в Україні спостерігатиметься значне погіршення погодних умов. Про це повідомляє гідрометеоцентр. Вночі на всій території, крім північно-східних областей, сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. У південній частині туман. Видимість на дорогах обмежена від 200 до 500 метрів. Тим часом в обласній державній адміністрації запевняють, що всі служби та відомства готові до ліквідації можливих наслідків ускладнення погоди. А ось Черкаську область сильні снігопади захопили зненацька. Репортаж наших колег із телерадіокомпанії «Рось». Так, зі снігової пастки черкащани вивільняли машину в селі Леськи. Місцевий житель пан Микола від ранку порається у дворі, відкидає сніг. Чи чистили у вас тут в Леськах? Чистили сьогодні. Три рази трактор проїхав. Ви ж бачите, ось які кучугури насипав. Але багато випало снігу. Прибрали, ось тричі проїхав, дорожка є. Але, говорять, я не був далі, але це тільки одну дорогу пробрали в селі. За даними ДСНС, за 7-8 січня через негоду 5 населених пунктів мали проблеми із енергопостачанням. Для його відновлення залучили аварійні бригади «Обленерго». А троє водіїв не змогли самостійно вибратись із заметілі і викликали рятувальників. Від негоди страждали і в обласному центрі. Довго ждали, надіялися і таки отримали сніг. По повній програмі. Я сподіваюся, що може в центрі там розчищають центральні дороги, але тут поки глухо, ніхто нічого не шевелиться. Люди вручну китають лопатами, то чи може, так і розчищається. У Черкасах, за інформацією міської ради, в пік негоди працювало 30 одиниць спецтехніки, зокрема тракторів, які розчищали дороги. Але містяни ефективністю їхньої роботи не задоволені. Чорновола прочистили ще більше мені. Октябрьська прочищена була. А це ж погано прочищено. Люди виходили, все казали те, що люди від магазинів всі прочищали своїм путем. Через кучугури снігу пішоходи не могли пересуватися тротуарами, а водії, озброївшись лопатами, буквально відкопували свої машини. Багато в'їздів у двори, багато поверхівок завалило снігом, тому кермувальники залишали авто обабіч доріг. Машини так поставали, вже не знають, їхати чи не їхати. А може дійсно у людей якісь срочні... потрібно десь виїхати, в гості хтось приїхав, повертатися додому. То труднощі є, безумовно. Ну, може, звикли до цього, що кожен снігопад – це вже бідствіє стихійне, де Черкас особливо. Юлія Пропленко, Черкаська служба новин. З 11 по 22 січня в різних районах Миколаєва відключатимуть світло. Це пов'язано із проведенням ремонтних робіт. Згідно з графіком, світла у помешканнях городян не буде з 8 до 17 години вечора. Повний графік припинення подачі електроенергії розміщено на офіційному сайті «Миколаївобленерго». Тим часом енергетики та ДСНСівці продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Протягом минулої доби вже відновлено електропостачання у 114 населених пунктах 7 областей України, 7 із яких у Миколаївській області. Миколаївські правоохоронці затримали автокрадіїв. Двоє молодиків заробляли на життя, вскриваючи машини, що господарі залишали на ніч біля під'їздів. Все награбоване – акумулятори, магнітоли та відеореєстратори – за копійки збували на господарчому ринку. За такі дії тепер зловмисники можуть сісти за грати на 5 років. Забрали только регистратор, ничего не тронули. Флешка торчит, магнитофон, магнитола. Олександр показує наслідки нічного нападу – розбите скло та пошкоджені передні дверцята. Здобичу автокрадіїв став старенький відеореєстратор. Власник машини розповідає, почув сигналізацію та коли вибіг на двір, зловмисники втекли. За 2 години правоохоронці вже спілкувались з нападниками. Молоді люди ніде не працювали та раніше мали проблеми з законом. Вийшов із дому, тому що вдома нічого немає, ні хліба, ні курити не було, нічого. Вийшов пройтися, може десь знайти гроші. От знайшов.
Працювали зловмисники за налагодженою схемою, переважно вночі. Один спостерігав за ситуацією навкруги, а інший у цей час зламував замки дверцят або розбивав скло, проникав до салонів і викрадав речі. За даним фактом, слідчим відділом заводського відділу поліції внесено відомості до ЄРДР за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Правоохоронці вже задокументували 4 таких епізоди. Перевіряється причетність затриманих і до інших злочинів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Сумна звістка сьогодні надійшла до нашої редакції. 11 січня на 97-му році пішов з життя відомий миколаївський журналіст Борис Аров. Він був лауреатом багатьох нагород Асоціації спортивних журналістів України. Борис Лазаревич розпочав журналістську діяльність у 1937 році в газеті «Південна правда». Був учасником Другої світової війни. Повернувшись з фронту, знов продовжив займатися улюбленою справою. Його перу належить тисячі нарисів, репортажів та інтерв'ю. Більшість із них про спорт. Борис Аров також писав і вірші, був співавтором п'єси «Партизанська іскра». Ця вистава з успіхом пройшла в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. «Доки билось серце», завжди був у творчому пошуку. Відзначили Різдво в вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації. Окрім солодких подарунків, діти незабаром отримують змогу займатися у відремонтованих приміщеннях. Зараз у закладі перебуває 88 вихованців віком від 3 до 18 років. Центр призначений для дітей, які позбавлені батьківської опіки або потрапили в складні життєві обставини. Тут малича навчається і проводить вільний час. Діти проживають у закладі до 9 місяців. А після 9 місяців, в залежності від того, як у дітей вирішились сімейні проблеми, то ли вони додому повертаються, біологічні сім'ї, то ли повертаються, йдуть в нові сім'ї, приобретають. Ну, в дитячі учреждення, як інтернати, дуже-дуже рідко діти попадають. Це єдиниці дітей і тільки при определених умовах. Умова може бути тільки то, що в скорості вони повинні повернутися в сім'ю. Вадим Мєріков вручив усім дітлахам смаколики і привітав з Різдвом. Вислухав бажання малечі і зобов'язався їх виконати. Взрослые должны уделять внимание детям, а тем более детям, которые обездолены, дети, которые не виноваты, то, что сложилась так судьба у них. Мы приходим для того, чтобы пообщаться, прежде всего, поддержать этих детей. Та головний подарунок для закладу його вихованців – довгоочікувана реконструкція даху. З обласного бюджету на ремонт покрівлі вже виділено більше 2 мільйонів гривень. Також за проєктом передбачено заміну 50% водостічної системи. У планах і ремонт їдальні. В цілому заведення, учреждення достатньо в нормальному стані, потребують матеріальних улучшень, плюс роботи з грантами, волонтерами, непосередньо руководителю і колективу, для того, щоб привлекати средства, допомогу, яка могла б приходити з благотворительних фондів. Роботи розпочнуть вже наступного тижня. Ремонт планують завершити протягом півроку. Однак все залежить від погодних умов. Речь идет о замене более 2500 квадратных метров мягкой кровли. Значит, проектом у нас предусмотрена современная технология строительства, здесь современный материал. Он идет на основе полимерных материалов. Вот. Значит, на сегодняшний день у нас закуплены все 100% материалы. Это утепление, утеплитель, это мембрана, вот, лес. Реконструкція проводитиметься поетапно і жодним чином не впливатиме на навчання та проживання вихованців центру. Юлія Анісімова, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївське козацтво відзначило Різдво на березі Південного Бугу у парку Перемоги за всіма традиціями. До обласного центру з'їхались гості з Жовтневого району та сусіднього Херсону. Тож, як козаки маланку водили, дивіться в нашому наступному відеоматеріалі. Півтисячі років тому на цьому місці знаходився козацький зимівник. Стояли тимчасові курені, а на скелах розташовувалися наглядові вежі, які дозволяли слідкувати за так званим перевозом – міст, який розташовувався на цьому місці.
Тому миколаївські козаки всі святкові заходи проводять на цьому історичному місці. Це підняття нашої культури, стране наше патріотичне виховання на базі культури української. Це потрібно зараз. А козаки, вони постійно займалися іменно хранителями традиції і культури. Тому ми цим займаємося. До святкування Різдва на березі Південного Бугу, окрім козаків, долучились і представники Товариства сприяння обороні України. Хлопці та дівчата у національних костюмах з шаблями створили театралізовану постановку. Організатори переконані, що подібні вподобання молоді слід підтримувати. Найголовніше – це підняття наших традицій українських, які були давно забиті. Ми їх піднімаємо для того, щоб наші люди розуміли, що таке український народ, всією своєю душою і наші люди жили в щасті і благополучні, скоріше всього. Це найголовніше для нашої країни, особливо зараз, в даний момент. Подібні свята відбуваються в кожному регіоні України. І це, на думку організаторів, справжнє об'єднання. Більш детально про козацьке Різдво на березі Південного Бугу ви дізнаєтесь у черговому випуску програми «Молодіжний клуб» вже цієї неділі. Маланку можна водити аж до старого нового року, 14 січня. І цим святом козаки закликають миколаївців об'єднуватися. Вітати своїх друзів, рідних, сусідів, аби бути єдиним народом, єдиною Україною. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Українські народні традиції відзначення Різдва Христового у Миколаєві пригадали під час фестивалю колядок. В такому форматі цей захід відбувся в нашому місті вперше. Застеляємо столи килимами, хай лунає свято колядами, ми ж Господні діти, будемо радіти. Фестиваль колядок було проведено в центрі міста поблизу Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері. Ініціаторами дійства виступили учасники недільної школи цього храму. Стоячи вже на такому відходному порозі святкування Різдва Христового, колективом недільної школи Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері було організовано певне дійство, яке за собою веде мету ознайомити людей з святкуванням українських традицій колядників. Організатори зазначили, що така ідея не нова. Захід має сприяти відродженню українських національних традицій відзначення Різдва Христового в українських сім'ях. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Фестиваль поки що зібрав небагато учасників. Серед них оркестр Миколаївського полку Національної гвардії України, вихованці недільної школи, творчі колективи Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Різдвяні свята – це, мабуть, найтепліші і найчарівніші свята, яких потрібно завжди святкувати, вітати наших гостей Миколаїв. Це чарівне славетне місто, і ми не могли просто не прийти і не привітати наших шановних жителів. Глядачам захід також став до вподоби. Вони радо підспівували учасникам фестивалю. Разом пригадали українські колядки і традиції Різдва. Це перший фестиваль колядок. Я дуже сподіваюся, що ця традиція буде така вже вічна в нашому місті. Ми зібралися для того, щоб послухати наші гарні пісні, колядки, старовинні. Дуже гарний фестиваль. Ми почули дуже багато наших і сучасних, і тутешніх ще наших предків колядок. Дуже сподобалось. Колядниці. Гарно з медом паляниця, а без меду не така. Дядьку п'ятака. Організатори запевнили, що планують проводити фестиваль щорічно і розширити його масштаби. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Найбільш численна на Миколаївщині болгарська спільнота, що проживає у мікрорайоні Тернівка, відзначила Новий рік. Гуляння відбулось у Центрі національної болгарської культури «Софія». Традиційне святкування Нового року має назву «Сурва» чи «Василів день». Вважається, що його назва походить від слова «суров», що болгарською означає свіжозрізана гілка дерева. Ми вас здаємо кожен рік якісь традиції і обичаї. Ця традиція, ну, одна з найкрасивіших, одна з найважливіших. Це символ все-таки початку нової життя, Новий рік. І, в принципі, як би, починали ми з цього, возрождення наших традицій. І от зараз, слава Богу, естафета ця вже розростається, наша передається, все більше молоді. Кожного року центр влаштовує гуляння з народними піснями, танцями та святковим застіллям. Щороку гостями на святі стають болгари з інших регіонів України. Цього року організатори запросили делегації з села Кулевча
та селища Овідіополь Одеської області. Откровенно говоря, меня приятно обрадовала вот именно активность, что касается вот развития болгарской культуры. Тут везде все дышит именно таким болгарским духом, и это мне очень приятно. Я понимаю, что не умрет ни наша нация, ни наша культура. Як і українські, болгарські діти ходять колядувати. Основним атрибутом коляди є гілка кизилу, сливи або груші. Їх називають сурвачками, які за повір'ям приносять здоров'я та добробут. Діти прикрашають сурвачки сушеними фруктами та овочами, вовною, дрібними срібними монетами. Это праздник мира, добра, зимы, благополучия, хорошего урожая. То, что как мы видим все наши дары природы, которые нам в этом году преподнесла земля наша. И также это объединение семьи и любви, так вот, дружбы. Господині для всіх присутніх приготувала святкову трапезу. За традиціями, стіл має бути багатим, щоб багатим та щасливим був прийдешній рік. Я дуже люблю дулму, це болгарські голубці з кислої капусти, з пшеном, да? Ніль. Нет, очень чудесное блюдо с пшеном и с печеревком. И очень люблю вальницу. Вот это самые такие два, будем говорить, такие для меня основополагающие в болгарской кухне, которые я просто обожаю. Як зазначають організатори, подібні заходи відіграють важливу роль у формуванні національної самосвідомості молодого покоління. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Навчитися співу за 6 днів, не маючи музичної освіти. Виявляється, можливо. Унікальний майстер-клас від американського педагога відбувся у Вознесенську. Констанція Фортунато з 2003 року живе в Україні та навчає малюків співу екстерном. Чим вразила малеча миколаївську публіку? Дивіться в наступному відеоматеріалі. Сотні дітей з різних районів Миколаєва пройшли майстер-клас від американського диригента Констанції Фортунато, на якому вчилися співу та гри на різних музичних інструментах. Констанція Фортунато запроваджує особливу методику роботи з малечею та впевнена, що кожна дитина унікальна і має музичні здібності. Американський диригент вже вдруге проводить свій майстер-клас у Вознесенську. My impressions of the children. Діти з цього регіону, вони дуже натхнені, вони дуже хочуть навчитися, вони дуже яскраві. У майстер-класі брали участь діти різного віку, які не мають музичної освіти. Це стільки багато впечатлень, інструменти дають, які ти ніколи, може, навіть не бачив і не грав. Дали таку можливість навчитися музиці. Для музикантів Миколаївської філармонії подібний експеримент став приємним відкриттям. Було дуже цікаво побачити, як за короткий проміжок часу дітей, які фактично не мають відношення до музики, не маючи музикального образування, одразу вони можуть показати таку доволі серйозну програму. На різдвяному концерті малеча співала колядки різних країн світу – Німеччини, Англії та Франції. Да, між собою дуже добре подружились і так розставатися не хочеться. З 2014 року Констанція Фортунато є послом миру в Україні. Тому диригент приділяє особливу увагу дітям, які живуть у непростий для країни час. I believe that music builds bridges. Я вірю, що музика будує мости між різними релігіями, між різними соціальними групами. Отже, моє бажання – це населити серця дітей миром, ідеєю миру та примирення. Бо я вірю, що ці діти – це наше майбутнє, і вони будуть лідерами. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А ще сьогодні відзначається Міжнародний день слова «Дякую», «Спасибі». У вас ще є час сказати ось це чарівне слово своїм близьким, рідним та коханим людям. Просто підійти і сказати «Дякую», «Спасибі». Спасибі вам, що були з нами. Ми працюємо для вас в прямому ефірі. Всього найкращого і до завтра. Бувайте здорові!